Комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» активно готується до нового опалювального періоду. Наразі фахівці приступили фактично до завершального етапу підготовки – випробування теплових мереж житлового фонду міста. В даний час проводяться роботи по заповненню теплових мереж будинків польова 100, польова 112, польова 108. І також будемо проводити заповнення будинка в Гвардійській 88/2. Яким чином відбувається? Елеваторний вузол, вузол управління. На ньому відкриваються засувки, стоять манометри. Ми дивимося по манометрах заповнення будинка. Заповняється 2, 2 і 1, і після цього ми закриваємо засувки, і дом залишається під тиском. До опалювального сезону. Це вже рахується готовий будинок до експлуатації. Але це лише у разі, якщо не буде виявлено протікань мереж чи інших аварійних ситуацій або проблем, говорить Олександр Коробка. Проблема виявляється слідуючим чином. Ми заповнюємо будинок, дивимося на манометри. Якщо тиск падає, значить є причина. Причину шукаємо, проходимо там підвальне приміщення, перевіряємо. Якщо по підвальному приміщенню немає витоку, тоді перевіряємо квартири. Якщо проблема буде виявлена в мережах безпосередньо у помешканні. Якщо в квартирі це буде платна послуга. Пишуть заяву, ми перекриваємо і усунемо цю проблему. Дефекти мереж теплопостачання в квартирах, звісно ж, можуть викликати підтоплення житла. Саме в зв'язку з цим підприємство «Прилуки тепловодопостачання» заздалегідь попереджає про проведення випробувальних робіт. Перед тим, як ми проводимо заповнення будинків, ми вивішуємо об'яви. На об'явах указано, з якого часу, по який буде проводитися і на який день. Людина попереджена про те, що під час виконання заповнення будинку вони повинні бути або на місці, або всі прибори вони несуть відповідальність самі за те, що буде порив, допустимо, батареї, порив труби і так далі. Краще перебувати вдома в цей час. Слід зазначити, що на сьогодні комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» централізовано подає опалення до 241 багатоквартирного будинку.